Какой кассовый аппарат? На что мне кассовый аппарат? Кассовый аппарат... Так реагує продавець посуду на ринку на питання про касовий апарат. Через відсутність прибутку за встановлення нової системи обліку ще не брався. Ми сидимо без почина, дівчинка. Без почина. Податковим нововведенням незадоволений і Сергій. Говорить, торгує надто дрібним товаром – біжутерією. Внести всі найменування в базу займає багато часу. Тож досі систему повноцінно не запустив. Це спочатку так, а тоді буде тут ще один штрих-код. Майже 2000... Ось там. Це все не внесено, це зараз процесі. За торгівлю без касового апарату з 1 січня підприємцям 2-ї, 4-ї груп загрожує штраф. У сумі повної вартості контрольної закупки. Від штрафу не обезпечені ті підприємці, які вчасно встановили систему. Власниця салону краси Олеся Прокопець говорить, всі законодавчі вимоги виконала вчасно, але система регулярно дає збій. Вчора була така проблема, що я обнулилась, а треба обнулитися в течение суток. Я уверена, що я все зробила прекрасно. Я прихожу на следующий день, загружаю свої дані, а у мене написано помилка. Ну, тобто, якісь збої. Зі збоями касовий апарат працює і в магазині чоловічої косметики, хоча його власник сподівався, нова система навпаки спростить його роботу. Тож, як тільки оголосили про необхідність касового апарату, придбав його за понад 3 тисячі гривень. Хочу вам показати, як зробити тестовий чек, але чомусь не можу зайти в програму. З чим це може бути пов'язано? Ну, щось зі сервером, можливо. Прям те, що не можу зайти, це вперше раз. Помилка сервера, будь ласка, зв'яжіться з менеджером. Роздрукувати. Тепер же підприємець підозрює, головні складнощі у веденні бізнесу ще попереду. Проблема в тому, що ми, як представники малого бізнесу, зовсім не розуміємо, як буде, так би мовити, працювати цей алгоритм. Тому що і держава, в принципі, нічого не пояснює. І якісь додаткові інформації, яку я шукав, також немає конкретної думки в тих самих спеціалістів, як це все буде працювати. Тож підприємці сподіваються, що народні депутати таки продовжать перехідний період для переходу на нову систему. А для тих, хто досі не встановив касовий апарат, знизять штрафи. Після масових протестів приватних підприємців під Верховною Радою відповідний законопроєкт таки зареєстрували. Його мають розглянути 1 лютого. Анна Гончаренко, Микола Головко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.